15 липня на рівні 26 гривень 95 копійок. Також офіційний курс гривні до євро встановлений на рівні 30 гривень 40 копійок. Хочу нагадати, що, зокрема, після звільнення посади, звільнення крісла очільника голови Нацбанку Якова Смолія, почалися певні спекуляції на курсі валют. Обмінники почали підвищувати ціни, і економічні експерти, вони прогнозували, казали людям, щоб вони не турбувалися, заспокоїлися, адже це нормальне коливання гривні, воно буде незначним в районі 1 гривні, тобто може підвищитися. Але згодом ця вся ситуація стабілізується. І ось ми бачимо, що гривня спочатку підросла, потім скотилася назад. Так, ми продовжимо обговорювати тему судових розглядів, які мають відбуватися сьогодні. Доєднується до спілкування Андрій Білоус, кандидат політичних наук. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю. Так, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, розтлумачте. Артур. Боже, даруйте. Даруйте. Пане Артуре, розкажіть і розтлумачте нам. Отже, сьогодні будуть розглядати відразу три апеляції. Так, це і Дугар, і Антоненко, і Кузьменко в справі Шеремета. Отже, будуть клопотати так про зміну запобіжного заходу. Ми знаємо, що Антоненка і Кузьменка нині під арештом до 23 і 24 липня відповідно. Наскільки можуть бути вдалими ось ці клопотання і чи можна припустити, що, власне, буде змінений запобіжний захід? Так, пане Артуре, будь ласка. Так. Доброго дня вам. Я прогнозую, що навряд чи буде сьогодні задоволені ці апеляції і змінений запобіжний захід для пана Антоненка і пані Кузьменка. Тут буде навіть аргументи щодо 23-24 липня, вже залишилось там буквально менше ніж 2 тижні, і немає сенсу тепер вже скасовувати цей запобіжний захід. Будуть ще інші доводи, безумовно, з точки зору обвинувачення. Адже ми пам'ятаємо, що це була, так би мовити, сакральна справа для влади. Зеленський на початку свого президентства визнав цю справу, як свого часу і Порошенко, першочерговою, дав завдання правоохоронним органам її розкрити. І ми пам'ятаємо, що Аваков відрапортував про розкриття цієї справи, але і досі не зрозуміло, це дійсно є винні ті, хто сьогодні утримується за гратами в СІЗО, чи їх призначили винними, тому що у багатьох експертів, навіть не пов'язаних з патріотичним рухом, є великі сумніви в достатності, обґрунтованості звинувачення. Але оскільки влада і така особа, як Аваков, не перший і не другий, як то кажуть, в нашій країні про це підзвітували, то безумовно вони будуть гнути свою лінію, і для суспільства важливо, аби ті, хто підозрюваний, отримували за гратами. Хоча, з іншого боку, і чому людей тримають за гратами, не висуваючи, навіть суд, по суті, справи ще й не розпочав цього дослідства. Тому, я думаю, сьогодні цей запобіжний захід буде продовжено, що ще більше, навіть, посилює ці сумніви з точки зору законності, обґрунтованості звинувачень. Бачите, складається таке враження, що якомога намагаються відтермінувати чи то розгляд, так? Ось якщо говорити безпосередньо про зміну запобіжного заходу, то це ж слухання були ж перенесені, так? І за словами, ми ж спілкувалися і повсякчас спілкуємося з адвокатами і Дугар, і Антоненка, і Кузьменко. Так ось, щодо Дугар, то переносили свого часу, тому що не прийшов прокурор. Якщо говорити про Антоненка, то судді взяли перерву, адже хочуть там щось уточнити, чи є в Печерському суді один із томів кримінальної справи. Само спілкувалися із адвокатом пані Кузьменко, де він розповідав теж, що була одна кількість томів, там, якщо я не помиляюсь, близько 200. Потім досить швидко проаналізували, і вже там 38 томів з'явилося. Ось ці всі якісь такі речі, здавалося б, яких би не мало бути, вони відбуваються. Це свідчення про затягування цієї справи?
Це свідчення того, що в черговий раз показали кіно, різні ролики, створивши у суспільства думку про те, що знайшли винних в вбивстві. Але навіть тоді, коли Аваков збирав цю прес-конференцію, на неї був присутній, як мені здається, трошки необачно, бо нічого ще не розкрите по суті. Президент, вже навіть тоді залишилось питання відкритим, а хто, власне кажучи, замовники? Ну, який є мотив, власне кажучи, у тих, хто сьогодні за ґратами в СІЗО, вбивати був Шеремета? Не зовсім зрозуміло. Чи він комерційний, чи він політичний, нічого не було про це сказано. І мені здається, після цих відосиків і кіно, типово для наших правоохоронних органів і поліції, виявилось, що брак серйозних доказів є. І тому випустити і визнати свою провину в тому, що поспішили, не хочуть, бо вже заявили, і починають дійсно затягувати цю справу. Ну, прокурори не з'являються на засіданні, у них є інші справи, це смішно просто. Що хіба мало прокурорів, хіба ця справа не є настільки резонансна серед першочергових, аби не знайти вільний час для прокурорів. Так. Це свідчить про те, що просто, да, влада затягує, не знає, як з цієї ситуації тепер вийти. Пане Артуре, ну, стосовно політичного контексту цієї справи. Вона ж стала політичною не за часів Зеленського, так? Ось такого напрямку вона набула ще за часів Порошенка. І так само не один генеральний прокурор свого часу говорив про, ну, там, справу честі в розкритті, так, вбивства Шеремета. Потім вона перекочувала вже до Зеленського, ця справа. І він її політизував, напевно, ще більше. А потім ще додав політики, з'явившись на цей брифінг, це представлення, прес-конференцію, так, про яку ви згадували. Але ж рано чи пізно буде наступати політична відповідальність. Адже, ну, не може цей процес затягуватися на роки, коли ось вже більше 200 днів, якщо я не помиляюсь, так, і Кузьменко, і Антоненко зараз загратовані. Я думаю, що рано чи пізно їх випустять. Справа це навряд чи чим закінчиться. Процеси у нас, на жаль, затягуються на роки і можуть затягуватися. І от такі, знаєте, слова, справа честі, а що, в якихось інших справах не справа честі розкрити? Тобто, чи є це резонансне злочин, як вбивство Шеремета і інших відомих журналістів і політиків, чи є це звичайна справа, яка стосується рядового громадянина, всі вони справа честі і професіоналізму з точки зору розкриття. Тому чим більше такої демагогії, красивих фраз, тим менше шансів, що ці справи будуть доведені до кінця. І тому я вважаю, що, ну, перш за все, сам президент має задавати тон. Не треба ставити якісь завдання правоохоронним органам, розговорити про справу честі. Ну, вони мають працювати згідно законодавства, тихо і непомітно, і тоді будуть все-таки кращі результати. А так, показуха, піар, і, безумовно, люди, от сьогодні їх отримують в СІЗО, і це ж не тільки винувачені в справі Шеремета, таких людей багато. От закон Савченка відмінили, але він мав своє раціональне зерно. Тобто, чому люди от місяцями і роками утримуються в СІЗО, де умови ще гірші, ніж в звичайній колонії чи в тюрмі, при цьому вони вважаються, згідно конституційної презумпції невинності, невинними, оскільки вироку суду ще нема. Хто компенсує людям от їх збитки, моральні збитки, здоров'ю? Це питання є серйозним. Ми бачимо далеко не перший раз, коли обвинувачення роками триває, збирають якісь докази, не можуть набратися мужності визнати свою недолугість, звільнити людей, або все-таки передати справу в суд, аби вже був такий вирок, і от це є все-таки проблема. І закон до Савченка відмінили, а проблема не зникла. Пане Артуре, в справі Шеремета так само простежується приблизно така лінія. Пане Артуре, от наскільки загалом може бути законною інституція права в Україні, якщо дійсно єдиним доказом в справі Яни Дугарь саме йде експертиза, яку саме експертиза ходи, про яку Микола Ореховський напередодні опублікував також відео, хочу показати глядачам нашим. Ми можемо бачити, що ось дві жінки
І це єдиний доказ саме у справі Яни Дугар, що нібито камери відеоспостереження зафіксували її після вчинення злочину, який їй інкримінують. І саме, що можна казати про інституцію права, про наші суди, ну адже є Верховний суд, Європейський суд, от що робити адвокатам, можливо, куди звертатися захисникам? Ну, я думаю, що все-таки справа резонансна є і з точки зору захисту, і є і кваліфіковані адвокати, які збирають всі ці помилки, до речі, і слідства. Тобто нам важко з вами коментувати, мабуть, якщо ми не бачимо матеріали справи. Але якщо знову-таки згадувати ту прес-конференцію, ті відео, які нам показували, коли проводив Аваков, коли затримували Антоненка, Кузьменка і ту саму Яну Дугар, ну, теж не було таких, знаєте, залізобетонних убойних аргументів, от, що було зрозуміло, що саме ці люди винні, що вони підкладали вибухівку ту. Ну, є якісь експертизи, ну, такі досить такі туманні. Ну, можливо, вони є в матеріалах справи, але мені здається, якби були залізобетонні аргументи, то, безумовно, наше Міністерство внутрішніх справ це б в своєму стилі показало б вже, ось, дивіться. Як все це ми дуже добре розкрили. Тому от є сумніви, є сумніви з точки зору цих експертиз. Ну, наскільки там от щось, якийсь силует схожий от на цих обвинувачень. Ви ж знаєте, ну, не є достатніми обґрунтованими доказами. І от саме тому вони тепер і не знають, що робити, і всіляко затягують справу. Так, пане Артуре, поясніть ще один такий момент. Ну, ось давайте змоделюємо ситуацію. Якщо суд виправдовує, так, і Дугар, і Кузьменко, і Антоненка. А виходить, що людей стільки часу, ну, фактично вирвали з їхнього життя, тримали за ґратами, так, звинувачували. Ці люди можуть розраховувати надалі на що? На якісь компенсації, на притягнення, можливо, до відповідальності людей, які безпосередньо причетні до того, що їх загратували. І який алгоритм подальших звернень? Це адвокати мають вже робити позови, мають бути відповідні куди? До Європейського суду з прав людини? Поясніть цей момент. Безумовно, вони можуть подавати позов до Європейського суду з прав людини, але мені так здається, що не буде ніякого остаточного вироку суду, чи обвинувального, чи виправдального. Я думаю, що з часом просто вже випустять за ґрат обвинувачених. Справа не буде закрита, але і завершена не буде. Вона буде тягнутися роками. Ну, точніше, можливо, її просто закрити, цю справу, за там браком доказів, ще за якимись обставинами. Але от вироку суду остаточного не буде, ні в той, ні інший бік. Зокрема, і тому, аби не було формальних підстав оскаржувати в Європейському суді з прав людини цей вирок і потребувати компенсацію. Але, безумовно, що затримані в такому разі можуть вже оскаржувати своє затримання, от моральну шкоду, шкоду на завдану здоров'ю тих, що їх отримували за ґратами. Але от мені здається, що з часом їх випустять, але якогось вердикту суду остаточного ні за, ні проти не буде. Це таке теж в наших українських традиціях. Так, почули. Дякуємо вам за коментарі. Артур Білоус, кандидат політичних наук, був з нами на зв'язку. Ну що ж, ми будемо рухатися далі до інших тем. Встигнемо ще одну обговорити. Теж важливо. Отже, старт перегонів. Верховна Рада сьогодні.